Собака з кличкою Мегі та її власниця прийшли на нову виставку в Лондоні. Тут демонструють архітектурні та дизайнерські рішення для чотирилапих друзів людини. Від гамаків для Джек Рассел тер'єрів до інтерактивних будиночків для біглів. Уперше ці експонати показали 2012 року в Майамі. Відтоді експозиція побувала в Японії, Китаї та Бразилії. Це її перший європейський тур. У Лондоні виставку проводять у японському домі. Річ у тім, що ідея такої експозиції належить японському графічному дизайнерові Харі Кенії. Кажуть, коли дизайнер був маленьким, то його японський шпіц часто ставав на дах своєї будки, щоб бути з ним на одному рівні. І я вважаю, що саме таке спілкування надихнуло його на ці роботи. Загалом на виставці експоновано 16 різних дизайнерських предметів від провідних архітекторів. Наприклад, ця робота лондонського майстра Асіфа Хана називається «Я тебе бачу». Це безшовна поверхня з валяної вовни, спеціально розроблена для собак чорного кольору. Тут є кілька відомих імен, тож я гадаю, досить приємно бачити, що стільком знаним архітекторам дуже подобаються собаки, і вони залюбки та щиро створюють те, що ми бачимо на цій виставці. Експозиція під назвою «Архітектура для собак» буде відкритою до 10 січня.